Привіт, це 17-й відеокурс HTML CSS для початківців. В цьому відео ми продовжуємо говорити про властивості і розглянемо, відповідно, властивість background для роботи з фоном елементу і box shadow для роботи з тінню елемента. Почнемо з властивості background. The background of an element is described in CSS by the background property. Отже, фон елемента в CSS описується за допомогою властивості background. Давайте поглянемо на приклад. Отже, властивість background є агрегатною. В цій властивості ви можете вказати цілу низку значень для інших властивостей. Тобто, ви можете, скажімо так, скорочувати форму запису за допомогою властивості background. Саме тут ви можете вказати background color. Відповідно, ця властивість встановлює колір фону. Background position встановлює позицію або позиціонування фонового зображення. Background size визначає розміри фонового зображення. Background repeat визначає режим повторення фонового зображення. Background origin визначає початкову позицію фонового зображення. Background clip відповідно визначає, яка частина зображення буде використовуватися, чи потрібно обрізати якусь частину зображення. Все це можна налаштувати за допомогою background clip. Background attachment встановлює режим прикріплення вашого зображення до елемента. Background image відповідно само по собі налаштовує фонове зображення. Властивість background color для встановлення кольору фону нам вже знайомо, ми її кілька разів використовували. Ви також знаєте, як можна визначати в CSS колір, тому, в принципі, тут, я вважаю, ми не будемо на цьому багато витрачати часу. Зосередимося зараз на властивості background image. Відповідно, за допомогою цієї властивості ви можете встановити фонове зображення. Для цього вам потрібно використати ключове слово URL, а також у дужках написати відповідно шлях до вашого зображення. В даному випадку, по суті, зображення буде знаходитися в тому файлі, де знаходиться наш HTML файл з нашим кодом. Далі. Давайте подивимось на сам приклад, на наш код. У нас є два елементи div. Перший div має клас colored, другий div клас imaged. Відповідно, у нас є, як ви бачите, селектор div. Тобто це буде застосовуватися до всіх дівів на нашій сторінці. Ширина наших дівів буде 300 пікселів, висота 200 пікселів і зовнішні відступи з усіх боків будуть 10 пікселів. Далі, відповідно, для елементів з класом colored у нас ще буде застосовуватися властивість background color tomato. Тобто для оцього діву у нас колір фону буде томатний. Далі. Для елементу з класом imaged у нас буде застосовуватися властивість background-image, і ви бачите, тут у нас відповідно вказується шлях до нашого зображення. В даному випадку наше зображення знову ж таки буде знаходитися в тій самій папці, в тому самому місці, де знаходиться наш файл з HTML-кодом. Отаким чином. Відповідно. Давайте подивимось на наш приклад у браузері. Бачите, у нас два елементи div. В одному колір фону томатний, в іншому у нас фонове зображення. Давайте проінспектуємо ці елементи. І ви дійсно бачите, що тут у нас, відповідно, для div з класом colored застосовується селектор div загальний, так, і відповідно він встановлює стилі для нашого елементу div просто. А для, відповідно, атрибут клас colored забезпечує те, що використовується селектор для класу colored, і тому у нас div має дійсно колір фону томатний. Далі, як ви бачите, у нас є div з класом imaged, відповідно, і тут у нас дійсно застосовується властивість background image, як ви бачите, де у нас знаходиться файл, тобто вказується файл нашого фонового зображення. Як ви бачите, тут у нас є такий ефект, як ви бачите, скажімо, повторення зображення, тобто у нас повноцінно встановлюється наше зображення за фактичним розміром,
а потім воно починає повторюватися і обрізається. Як ви бачите, обрізається з правого боку і обрізається знизу. Тобто тут, по суті, у нас починається нове зображення, але через те, що у нас елемент вже заповнений, ви бачите, відбувається таке обрізання, по суті, зображення. І отут ми підійшли до властивості, яка називається Background Repeat, або це та властивість, яка встановлює режим повторення вашого фонового зображення. Відповідно, цієї властивості можуть бути наступні значення. Repeat X забезпечує повторення по осі X, Repeat Y забезпечує повторення по осі Y, тобто по осі X це горизонтальне повторення, по Y це вертикальне повторення. Repeat, відповідно, просто повторює ваше зображення по обох сторонах, тобто і по X, і по Y. Таким чином у вас буде заповнена вся ваша, весь ваш елемент або вся область сторінка, куди вам потрібно встановити фонове зображення. І відповідно, особливість значення Repeat в тому, що ваше зображення буде обрізатися, коли досягне, скажімо так, коли ваш елемент або та область, куди ви використовуєте фонове зображення, буде повністю заповнена, то у вас буде обрізатися, скажімо так, та частина, яка виходить вже за межі цього елементу або цієї області. Значення Space. Особливість його в тому, що ваше зображення буде відповідно фонове вставлятися таким чином, що воно не буде обрізатися взагалі, воно буде повноцінно відображуватися і повторюватися, але за рахунок цього у вас буде виникати простір між вашими фоновими, скажімо так, зображеннями, вони будуть відображуватися окремо, і оцей простір вільний, він буде рівномірно розподілятися браузером. Властивість Round, вона дуже схожа на властивість Repeat. Вона забезпечує повторення вашого зображення таким чином, щоб воно заповнювало весь ваш елемент, всю вашу, скажімо так, область, де потрібно застосовувати фонове зображення. Але відрізняється від Repeat тим, що вона масштабує зображення таким чином, щоб уникати урізання вашого зображення. І в цьому вона схожа на Space, але при застосуванні значення Round у вас не буде, скажімо так, оцих зазорів між вашими фоновими зображеннями. Ну і значення Repeat, воно відповідно не повторює фонове зображення, тобто у вас фонове зображення відображується тільки один раз. Відповідно, давайте подивимось, наприклад, ви бачите, у нас є елемент Body просто порожній, і для елементу Body у нас застосовується селектор Body. Відповідно, ви бачите, у нас використовується властивість Background Image вже зі знайомим нам фоновим зображенням, і також використовується Background Repeat, зараз значення встановлено No Repeat. Тобто у нас, по суті, наше фонове зображення відобразиться один раз. Давайте подивимося на приклад. Як ви бачите, у нас дійсно зараз фонове зображення використовується значення Background Repeat, No Repeat, і воно дійсно відображується один раз. Тепер давайте з вами змінимо значення з No Repeat на Repeat X. Тобто буде зображення повторюватися горизонтально або по осі X. Давайте подивимося, як це буде виглядати. І ви бачите, у нас відповідне зображення по осі X дійсно повторюється. І, як ви бачите, тут частина зображення, яка вже не вміщається, вона обрізається. Бачите, ось тут. От таким чином. Тепер давайте змінимо значення нашого Background Repeat на Y, Repeat Y. І відповідно, що у нас вийде. Давайте подивимось. І тепер вже у нас вертикально повторюється наше зображення, і та частина, яка не влізає, не вміщається, вона обрізається. От тут ви бачите знизу. Йдемо далі. І тепер просто використаємо значення Repeat. Тобто у нас зараз буде повторюватися і по X, і по Y. І горизонтально, і вертикально. Як ви бачите, дійсно те, що не влізає, отут з правої сторони обрізається, і знизу ви бачите теж є ефект обрізання великої частини у четвертому, так би мовити, рядку із зображенням, яке не вміщається. Далі давайте подивимося на те, як буде виглядати Space. Space. Давайте подивимось, що це нам дасть.
І як ви бачите, Space забезпечує те, що ваше зображення, воно відповідно не обрізається, воно повторюється, але у вас утворюється вільний простір між зображенням. Ось таким чином. І він, так би мовити, рівномірно розподіляється браузером. Зараз ми закриємо відповідно наш інспектор. І ви бачите, от якщо повноцінна наша сторінка, то ви бачите таке рівномірне розподілення вільного простору. Вмикаємо інспектор, і теж ви бачите, у нас тут вміщається по суті тільки 6 зображень, і отаким чином відображується зараз наша, скажімо так, зменшений елемент боді. Отаким чином. Давайте тепер використаємо значення round. І відповідно, що ми тут маємо? Ми маємо відповідно. Як ви бачите, зображення у нас не обрізається ні по горизонталі, ні по вертикалі, як ви бачите, ні з правого боку, ні знизу, нема обрізання зображення. Тобто тут наше фактичне фонове зображення масштабується таким чином, щоб воно, скажімо так, не обрізалося і повторюється, і заповнює собою, скажімо так, весь простір. Потрібний в даному випадку це у нас елемент body, тобто елемент body повністю заповнюється, немає обрізання зображення і немає вільного, скажімо так, простору між нашими фоновими зображеннями. От така от таке значення round дає нам ефект. Давайте подивимося ще на значення. Ну, все, в принципі, ми вже подивилися на всі значення. No repeat ми вже бачили, тобто ми можемо перейти до наступної властивості. А наступна властивість це background size, яка відповідно встановлює розмір фонового зображення. Ви можете відповідно фонове зображення визначати в пікселях, у відсотках, якимось іншим чином. Також ви можете визначати, використовувати, якби так би мовити, заздалегідь визначені значення. Це такі значення, як contain, cover і after. Відповідно, контейн масштабує ваше зображення по найбільшій стороні і намагається зберігати відповідно аспектний коефіцієнт, коефіцієнт, скажімо так, співвідношення. Далі кава масштабує ваше зображення по найменшій стороні, теж зберігає аспектний коефіцієнт. Авто, відповідно, це значення за помовченням, відображає повноцінно зображення за тими розмірами, які воно фактично має. Далі, якщо вам потрібно масштабувати зображення таким чином, щоб воно найкращим чином відповідало, скажімо так, фону вашого елементу, то вам потрібно використати значення 100%, і ви можете використати наступним чином форму запису background size 100% і 100%, де перше значення це відповідає ширині, друге значення відповідає висоті. Далі ви можете явно вказувати розміри фонового зображення, які вам потрібні у одиницях виміру певних, наприклад, пікселях. Тобто, якщо ви напишете, наприклад, background size 200 пікселів на 150 пікселів, це означатиме, що 200 пікселів це ширина вашого фонового зображення, 150 пікселів це висота. Ну і ви можете також підлаштовувати одну з властивостей під іншу, використовуючи значення авто. Ви можете, наприклад, написати background size 200 пікселів на авто, і друге значення авто, це означатиме, що у вас ширина вашого зображення 200 пікселів, а висота буде підлаштовуватися, тобто визначатися автоматично. Давайте подивимося, наприклад. Отже, як ви бачите, приклад містить 6 елементів div, які мають значення атрибути клас IMAGE1, 2, 3 і так до 6 відповідно. І у цих відповідно дівах ми використовуємо різні стилі, щоб познайомитися з усіма варіаціями, скажімо так, значення cover, contain, auto у нас буде використовуватися. Також буде використовуватися значення 100 на 100%, буде явно вказуватися розмір фонового зображення. А також буде використовуватися ширина і автоматичне підлаштування висоти. Давайте подивимося на стилі. Отже, у нас є селектор div, тобто для всіх елементів div у нас буде використовуватися ширина 700 пікселів, висота 300 пікселів, зовнішні відступи з усіх сторін 10 пікселів. Скажімо так, як вага або товщина шрифта буде товстий шрифт, так? Font size
У нас буде розмір шрифта 25 пікселів, межа 5 пікселів, безперервна лінія і відповідно чорного кольору, і буде використовувати всюди одне і те саме фонове зображення, яке вже в принципі нам знайоме, той самий файл. От, і що у нас тут є? Селектор відповідно для елементу з класом Image1 Background Size Cover. Тобто у нас зображення буде масштабуватися по найменшій стороні тут. Далі тут у нас буде друге для елементу з класом Image2. Так, у нас буде використовуватися значення Background Size Contain. Тобто тут у нас буде масштабування відбуватися по найбільшій стороні. Далі Auto. Background Size Auto відповідно автоматично визначається, тобто використовується повноцінний розмір зображення. Далі зображення буде масштабуватися таким чином, щоб повністю собою, скажімо так, заповнити елемент. Так? І відповідно це, скажімо так, дасть нам змогу найкращим чином це зробити, щоб у нас не було, скажімо так, мінімальному були ефект розмитості чи якісь інші негативні ефекти при масштабуванні зображення. Далі, значення 150 пікселів на 120 пікселів для елементу з класом Image5 буде застосовуватися. Ну і останнє, відповідно, для елементу з класом Image6 застосовується значення Background Size 150 пікселів на авто. От таким чином, тобто логіка тут не складна. Давайте подивимося, як це виглядає в браузері. І в браузері, ви бачите, у нас, відповідно, для елементу Background Size Image1 наше зображення, воно, ви бачите, масштабується на весь наш елемент div, але, як ви бачите, тут є ефект такий трошки розмите наше зображення і, відповідно, є певне обрізання певної частини нашого зображення. Далі, для елементу div з класом Image2 використовується значення contain, і, ви бачите, наше зображення, скажімо так, не як використовується, заповнює собою весь простір в розмірах нашої висоти, нашого зображення, але, як ви бачите, тут є ефект повторення, і знову ж таки, частина зображення тут обрізається. Так працює контейн. Далі. Background Size Auto – це значення за помовченням. Я не згадував цього, але за помовченням для значення Background Repeat використовується саме значення Repeat. Оце значення працює за помовченням. Тобто, якщо ви не вказуєте іншого, якщо ви не використовуєте навіть властивість Background Repeat, за помовченням буде використовуватися оце значення Repeat. Тому тут зараз ми, відповідно, коли використовуємо Background Size Auto, бачите, у нас використовується фактичний розмір зображення, воно повторюється, повторюється, і коли воно повністю заповнює собою простір елементу, то починається обрізання нашого елементу. Тобто обрізка відбувається і, відповідно, це через те, що за помовченням працює властивість Repeat. Далі, ви бачите, наш четвертий div з класом Image4, і тут у нас значення 100% на 100%, і ви бачите, що тут трошки краща ситуація, ніж коли це у нас було з contain або cover, тому що у нас тут зображення більш чітке, хоча і тут є трошки обрізається частина зображення, але тим не менше тут більш у нас, скажімо так, вдало відображується наш фон тепер. От, ну і бачите, тут у нас відповідно значення розміру нашого зображення явно вказується 150 пікселів на 120 пікселів. Відповідно, у нас зображення знову ж таки повторюється, допоки не заповнить собою весь простір нашого елементу, і відбувається потім обрізання. Ну і далі наш div з класу Image6. Ви бачите, він має значення 150 пікселів, а висота визначається автоматично. І це призводить до того, що наше зображення повторюється. Як ви бачите, по горизонталі у нас відбувається обрізання, а от по вертикалі внизу, ви бачите, висота у нас автоматично налаштовується, і тут у нас не відбувається обрізання частини зображення внизу. Так? Тобто тільки у нас отут з правого боку обрізається частина зображення. От таким чином.
Ну і тепер, в принципі, ми можемо перейти до наступної властивості, яка у нас відповідно Background Position встановлює позицію вашого фонового зображення в елементі. Відповідно, ви можете вказати відступи, які слід використовувати. Перше значення це буде у вас відповідно відступ по осі X, а друге це відступ по осі Y, відповідно. Також ви можете використовувати заздалегідь визначені значення, такі як топ. Зображення буде вирівнюватися по верхній стороні, left по лівій стороні, right по правій, bottom по нижній і центр по центру, відповідно. Ну і тут ви бачите background position, ви можете застосовувати кілька значень, наприклад, використати значення top і right, і відповідно ваше зображення буде вирівнюватися по верхній і правій сторонах, от таким чином. Ну і тут давайте подивимось, наприклад, у нас 6 елементів div, і ми відповідно використаємо різні значення для властивості background position. У нас буде відповідно відступи у пікселях, у нас будуть значення top, right, left, bottom і center використані. І ми подивимося, який все це матиме вигляд. Давайте подивимося на стилі. Отже, для всіх наших елементів будуть застосовуватися наступні стилі. Для всіх елементів div це ширина 600 пікселів, висота 250 пікселів, зовнішні відступи 10 пікселів з усіх сторін, межа. Відповідно, 5 пікселів безперервно чорного кольору. Background color, тобто кольор фону томатний. Background image буде застосовуватися вже нам знайомий, те саме зображення. Так? Ну і значення background repeat, no repeat, тобто у нас відповідно зображення фонове відображуватиметься лише один раз. Далі. Для елементу div з класом outer1 у нас застосовується background position 35 пікселів на 40 пікселів. Для div з класом outer2 значення background position top. Для div з класом outer3 background position right. Для div з класом outer4 background position left. Ну і для div з outer5 відповідно bottom. І для outer6 center. Тобто відповідно ви можете пересвідчитися, що у нас оці атрибути клас забезпечить нам використання цих відповідно селекторів. Так? Ну, давайте тепер подивимося, як це виглядає у браузері. І у браузері у нас це виглядає наступним чином. У нас є елемент outer1, і відповідно ви можете побачити, що дійсно тут використовується селектор div outer1 і значення 35 пікселів і 40 пікселів. Тобто по осі X в правий бік наше зображення зміститься на 35 пікселів, по осі Y на 40 пікселів, і відповідно тут буде початок нашого зображення. Тобто, по суті, як це працює на системі координат, тут у нас крапка 35% для X, тут 40 пікселів, так? 35 пікселів для X, 40 пікселів для Y, і відповідно це все зійдеться ось у цій точці, і це буде відповідатиме значенню 35 на 40 пікселів. Якщо ми, наприклад, зараз трішки не змінимо значення у нашому селекторі, давайте збільшимо значення і замість 35, наприклад, використаємо 50 пікселів, так, для осі X. І, як ви бачите, наше зображення зараз трішки зміститься в праву сторону. Тобто по осі X відбудеться зсув на 10 пікселів. Давайте ми ще більше змінимо значення по осі X і встановимо, наприклад, 100 пікселів. І подивіться, у нас значення ще сильніше змістилося вправо. Так? Далі. Давайте тепер ми трішки збільшимо значення нашого зсуву по осі Y, наприклад, до 85 пікселів. І що у нас вийде, дивіться, наше зображення змістилося вниз і вже навіть по межі нашого елементу, скажімо так, відображується от таким чином. Ну і що у нас далі? Наш другий елемент це div з класом outer2, і ви можете пересвідчитися, що для цього div у нас дійсно використовується властивість background position top. І відповідно, ви бачите, наше зображення вирівнюється по верхній стороні елементу. Далі елемент наш div з класом outer3, ось він. І тут у нас використовується відповідно, ось він, так? Ось він. І тут у нас використовується background position right, і ви бачите, дійсно у нас елемент вирівнюється по правій стороні фонове зображення. Тобто,
Далі, div з класу Mounter 4, ось він. І ви дійсно бачите, що тут у нас використовується Background Position Left, і фонове зображення вирівнюється по лівій стороні. Далі, аналогічно, Bottom використовується Background Position Bottom, і тут у нас, відповідно, по нижній стороні. Ну і, відповідно, останній, Outer 6, це дійсно використовується Background Position Center, і зображення вирівнюється по центру, от таким от чином. Йдемо далі. І що у нас наступне? А наступне у нас, відповідно, п'ятий приклад. І п'ятий приклад, він буде у нас про властивість Background Attachment. Ця властивість визначає, яким чином буде прикріплюватися ваше фонове зображення до елементу. Відповідно, ця властивість може мати наступні значення. Fixed. Відповідно, це у вас зображення буде фіксуватися. Local – зображення, відповідно, в той момент, коли ви будете прокручувати, відповідно, скролити ваш елемент, ваше зображення буде, скажімо так, не буде фіксуватися і буде скролитися разом з елементом. Значення scroll, воно буде фіксувати ваше зображення для елементу, але різниця між scroll і fixed в тому, що scroll дозволяє вам для різних елементів використовувати різні фонові зображення, в той час як fixed, воно створює одне фонове зображення, один фон для всіх елементів, от таким чином. Ну, на словах це трішки складно звучить, можливо, важко це зрозуміти, але тому давайте поглянемо на приклад. Отже, у нас є елемент div без класів, звичайний div. У нас є елемент div з класом overscroll, і тут ви бачите дуже багато такого шаблонного тексту, так? От. Далі. У нас для div взагалі використовуються наступні стилі. Ширина авто, тобто автоматичне визначення ширини, height. Висота 1000 пікселів, це для того, щоб створити таку прокрутку, так, відповідно. Далі, border, це 5 пікселів, безперервна лінія чорного кольору, тобто це межа наша буде. Background time, вже знайоме нам зображення. Background size, у нас, відповідно, розміри зображення 200 пікселів на 100 пікселів, тобто невеличке таке буде. Далі, background attachment, у нас scroll. Відповідно, тобто у нас буде відбуватися, ну, якщо для цього елементу div, то у нас прокрутка буде працювати. Далі, background repeat, тут у нас, відповідно, no repeat, це у нас означатиме, що зображення не буде повторюватися, тобто буде відображуватися один раз. Далі, div overscroll, відповідно, тут у нас значення ширини 600 пікселів, висоти 300 пікселів, тобто тут у нас для елементу div з класом overscroll ми перевизначаємо ширину. Ширина от для цього елементу вже буде 600 пікселів, висота буде 300 пікселів для цього елементу. Значення overflow scroll, ми цю властивість ще не вчили, але вона використовується для того, щоб створювати прокрутку у вашого елемента. Відповідно, коли ви таким чином визначаєте значення для властивості overflow, ви створюєте, відповідно, прокрутку в будь-якому разі. Так? Вона буде відображуватися. От. Ну і background attachment, тут scroll. І от ми подивимося, як це буде працювати. Отже, давайте подивимося, як це виглядатиме у браузері. Відкриваємо наш браузер, і ви бачите, що у нас є, відповідно, наш div перший, тут у нас є фонове зображення. Далі, якщо ми використаємо полосу прокрутки нашого, бачите, я прокручую елемент, і наше фонове зображення, воно, скажімо так, не закріплюється, воно зміщується, це зараз scroll значення, бачите, воно зміщується, допоки ми не дійдемо до кінця документу, бачите, воно залишається, по суті, тут. Отут фонове зображення вже для нашого другого елементу div з класом overscroll. І подивіться, що тут відбувається. Тут scroll забезпечує те, що у нас зображення фіксується. Перше, що слід зрозуміти, оця полоса прокрутки, це полоса прокрутки не для елементу div, просто div. Це полоса прокрутки для всієї сторінки. І scroll
для нашої полоси прокрутки, для нашого всього елементу боді, він не забезпечує фіксацію зображення, тому у нас оце зображення, воно не фіксується, і ми можемо прокручувати. А тут полоса прокрутки створена безпосередньо вже для нашого діву з класом Overscroll, і тому тут скрол забезпечує фіксацію саме цього зображення, бо це прокрутка саме для цього елементу, і ви бачите, як працює скрол. Бачите, для елементу він фіксує фонове зображення, і ми прокручуємо, але зображення у нас зберігається у кутку. Давайте проінспектуємо сторінку. І ви бачите, дійсно у нас background detachment для нашого div, звичайного div, використовується scroll, бачите значення, background repeat, no repeat, і тут у нас дійсно просто один раз відображується фонове зображення. Але через те, що ця полоса прокрутка, вона не для цього діву, а для елементу body, то ми, прокручуючи, бачимо, що скрол у нас не фіксується. Бачите, не фіксується скрол для елементу div звичайного. А оця полоса прокрутки, вона безпосередньо створена для діву з класом overscroll за допомогою властивості overflow scroll. Ця властивість якраз і створює оцю полосу прокрутки для елементу div з класом overscroll. І тут зверніть увагу, background attachment scroll, він працює таким чином, що фіксується наше фонове зображення. Бачите, у правому кутку воно при прокрутці нікуди не зникає. Тепер давайте подивимося на значення local. Давайте змінимо наші значення background attachment на local в обох випадках. Раз і два. Змінили на local. І давайте подивимося, що тепер буде відбуватися. Оновлюємо сторінку. Подивіться. Тут у нас local тепер використовується для нашого елементу div просто. Так, div. Ось, бачите, local тепер використовується. Ну і, по суті, ми маємо той самий ефект. Наше зображення не закріплюється ніде. І з прокруткою воно, бачите, якби прокручується таким чином. От. Для нашого другого елементу, вибачте, тут я допустив у коді невеличку помилку. Вибачте, я змінив властивість overflow. Цього не треба було робити. Давайте ми повернемо старе значення scroll. Треба було тут local поставити. От в цьому моя помилка. От, зараз ми це виправимо. От, тому що нам полоса прокрутки для розуміння потрібна. І дивіться, тепер ми подивимося на наш елемент overflow scroll. Тут дійсно для background detachment використовується значення local. І коли ми прокручуємо тепер наш елемент, ви бачите, у нас зображення не закріплюється. І при прокрутці, коли ми прокручуємо елемент, воно теж прокручується. От. Ну і так само, бачите, тут local теж використовується і теж прокручується, але це прокрутка для загалом елементу body. Тобто тут у нас для елементу div ми бачимо, що по суті значення scroll і local працюють однаково. Слід розуміти знову ж таки, що це прокрутка не для елементу div, а для елементу body, тому це відбувається. Але тут ми бачимо, от бачимо для цього елементу різницю між scroll і local, тому що зараз у нас значення local, і при local, ви бачите, коли ми прокручуємо, використовуємо прокрутку безпосередньо для елементу, у нас відповідно local не фіксує наше зображення, і воно прокручується. От таким чином. Ну і тепер давайте подивимося на fixed, теж цікаво буде подивитися. Отже, background attachment, встановлюємо значення fixed. І тут теж fixed. Fixed. Йдемо у браузер, оновлюємо і дивимося, використовується значення fixed. І дивіться, от ми повернулися, прокрутили у початок сторінки, і дивіться, як працює fixed. Воно закріплює фонове зображення. Дивіться, раз. Я прокручую, і фонове зображення зберігається аж до кінця, бачите. І цікаво, що те, що у нас для div overscroll теж використовується фонове зображення стандартне, і теж використовується background attachment fixed, але fixed працює таким чином, що для всіх елементів він створює фонове зображення. Тобто, по суті, оцей фон, оце маленьке фонове зображення, воно як одне для всіх елементів. Тому ми тут, встановивши значення fixed, фонове зображення не бачимо, бачите, тут немає взагалі фонового зображення.
тому що воно, по суті, вже тут використовується. Тобто, по суті, використовуючи значення fixed, ми встановлюємо одне фонове зображення для всіх елементів. Тому ми бачимо його лише один раз. Тут ми це бачимо, а вже для другого div у нас ми його не бачимо, тому що по суті ось де воно було вже використано. Тобто для обох елементів div, по суті, тут у нас буде одне фонове зображення ось тут, от таким от чином. Ну, сподіваюся, я не сильно вас заплутав. Звісно, бажано, щоб ви також самостійно з цими прикладами попрацювали. От, а ми йдемо далі. І наступне, відповідно, наступна властивість – це background origin, яка встановлює відповідно позицію, де у вас буде починатися ваше зображення. Відповідно, ця властивість може мати наступні значення: border box, відповідно, фонове зображення буде починатися по відповідно межі вашого елементу, яка визначається у властивості border, тобто межа. Значення padding box, воно буде відповідно встановлювати ваш фон по початку внутрішніх відступів вашого елементу. Далі Content Box відповідно буде встановлювати фонове зображення, початок фонового зображення по відповідно початку вашої області контенту вашого елементу. Давайте подивимося на приклад. У нас є три елементи div з класом BorderBox, другий з PaddingBox і третій з ContentBox. Отже, для всіх дівів у нас буде ширина 300 пікселів, висота теж 300 пікселів, зовнішні відступи по 10 пікселів. Властивість дисплеї ми ще не вчили, але ця властивість забезпечить нам те, що всі наші елементи div, хоча вони і є блочними, вони будуть відображуватися в одному рядку. Властивість color white – це відповідно у нас білий колір нашого шрифта. Далі padding 25 пікселів, внутрішні відступи 25 пікселів з усіх боків. Наша межа буде 10 пікселів завтовшки, безперервна лінія, і колір у нас буде сірий. Оце 128 для червоного, відповідно зеленого і синього, дасть нам сірий колір. А значення alpha channel 0,5 це означатиме, що колір буде напівпрозорим. Далі background image у нас відповідно вже знайоме нам зображення. Значення background size cover, тобто у нас буде відбуватися масштабування зображення по меншій стороні. І відповідно background repeat у нас no repeat, тобто зображення буде відображуватися один раз. Далі для елементу з класом BorderBox у нас значення background origin буде використовувати BorderBox. Друге, відповідно, у нас буде для елементу з класом PaddingBox використовуватися значення background origin PaddingBox. І далі для значення ContentBox, тобто для елементу з класом ContentBox, використовується значення background origin ContentBox. Давайте подивимося, як все це виглядає у браузері. Відповідно, ось таким чином це виглядає. Ви бачите, зараз у нас відображуються наші елементи в один рядок. Ну, коли ми викличемо інспектор, вони будуть відображуватися у стовпчик, бо вже не вистачатиме місця, скажімо так, для того, щоб вони відображувалися в один рядок. І у нас, як ви пам'ятаєте, фіксовано вказані розміри для всіх елементів нашого div, так? Ось таким чином. Ну, і що ми тут маємо? Давайте подивимося. Для елементу div з класом BorderBox ви можете побачити, що дійсно наш елемент починається по початку нашої межі. Для елементу, відповідно, ви бачите, дійсно використовується background origin BorderBox. І ось наш елемент дійсно починається, ви бачите, по межі. Далі. PaddingBox, бачите, у нас початок нашого зображення співпадає вже з нашими внутрішніми відступами. Тобто, ви бачите, у нас межа така сірого кольору, така, і ось початок зображення відбувається у цій точці. По суті, фонове зображення починається по нашим внутрішнім відступам. І в цьому можна пересвідчитися. Також, якщо ми наведемо, ви бачите, наш початок, наші внутрішні відступи, вони відображуються таким зеленим кольором. І ви дійсно можете побачити, що тут початок нашого фонового зображення. Ну і останній, це у нас Content Box. Як ви бачите, тут у нас
Шифонове зображення починається вже в області контенту, і початок нашого зображення співпадає з початком області контенту. От таким чином, синім кольором ви бачите область контенту, ось її початок, і дійсно тут починається теж фонове зображення. Таким чином працює Background Origin. Далі. Наступний приклад, наступна властивість – це у нас Background Clip. Ця властивість вказує, яку частину зображення браузер повинен використовувати. Відповідно, ви тут, по суті, можете налаштувати обрізання вашого зображення, як воно буде обрізатися для вашої зручності. Далі. Тут ви бачите схожий приклад. Ця властивість Background Clip, вона має, по суті, ті самі значення, як і властивість Background Origin. Border Box, відповідно, обрізає ваше зображення по межі елементу. Bedding Box – це означатиме, що ваше зображення буде обрізатися по внутрішніх відступах елементу. Далі, Content Box, відповідно, це означатиме, що зображення буде обрізатися по області вашого контенту. І, відповідно, давайте подивимось на приклад. Він дуже схожий на попередній. У нас теж три елементи div з тими самими, по суті, класами. Ті самі стилі. Ширина 300 пікселів, висота 300 пікселів, зовнішні відступи по 10. Display Inline блок забезпечить відображення наших, відповідно, дівів в один рядок. Color White, відповідно, кольор шрифта білий, внутрішні відступи 15 пікселів з усіх боків, border, межа, відповідно, 10 пікселів завтовшки, безперервна лінія, і відповідно RGBA, це значення у нас буде сірого кольору такого, напівпрозоре, відповідно. Далі, background image у нас застосовувати, вже знайоме нам зображення ми будемо використовувати. І відповідно background size cover, знову ж таки, масштабування по меншій стороні, і background repeat, no repeat, тобто не буде повторюватися наше фонове зображення. Далі зверніть увагу, для елементу з класом BorderBox ми тепер вже використовуємо background clip, властивість background clip, і встановлюємо значення BorderBox. Аналогічно для елементу з класом BeddingBox ми використовуємо background clip і використовуємо BeddingBox. Ну і для Content Box ми використовуємо значення Background Clip Content Box. Давайте подивимося, як всі ці елементи тепер будуть виглядати у браузері. І як ви бачите, тут у нас дійсно відображуються елементи в один рядок. Тут у нас елемент обрізається по пейдінгу. Ви бачите, тут якраз оці білі такі невеличкі проміжки нам якраз показують, що обрізання відбулося по внутрішніх відступах. Тут у нас відбувається обрізання по межі елементу, а тут у нас відбувається обрізання по області нашого контенту. От таким чином. Ну і звісно, ми можемо знову ж таки пересвідчитися, що саме для елементу Border Box у нас використовується дійсно Background Clip Border Box. Бачите, для елементу Padding Box дійсно використовується, бачите, використовується значення Background Clip Padding Box. Ну і для Content Box, от останній наш div, використовується дійсно значення, от ви бачите, от зараз трішки збилося. Зараз я просто наводжу на div, ось Content Box, ви бачите, і у нас дійсно використовується властивість Background Clip Content Box. От таким от чином. Ну і, в принципі, ми готові переходити до роботи з тінню. Отже, для цього використовується властивість Box Shadow, для того, щоб створити тінь. Давайте подивимося на відповідно приклад. І тут у нас мова піде про тінь. Відповідно, у значення Box Shadow у цієї властивості можуть вказуватися наступні параметри. Відповідно, перший параметр – це зміщення по горизонталі нашої тіні. Далі, друге значення – це зміщення по вертикалі. Третє значення – це у нас blur, це відповідно ступінь розмитості тіні, радіус, скажімо так, тіні. І чим більше це значення, тим більш розмитою буде ваша тінь. Далі, spread. Це, відповідно, ви бачите, що blur і spread, і color, відповідно, і навіть inset, всі ці значення, от останні чотири значення, вони є опціональними. Тобто ви можете вказувати їх за потребою. Далі, значення spread, воно встановлює напрямок вашої тіні.
Чим більше це значення, тобто позитивне значення відповідно нашої тіні, воно буде відповідно йти далі від елементу, а від'ємне значення тінь буде ближче до нашого елементу. Далі колір відповідно встановлює колір нашої тіні, інсет встановлює напрямок нашої тіні, куди вона буде спрямована, назовні від нашого елементу чи навпаки всередину нашого елементу. І давайте подивимося на от такий цікавий приклад. У нас є просто елемент div в межах елементу body. І дивіться, для діву у нас буде використовуватися ширина 150 пікселів, висота 100 пікселів, зовнішні відступи 20 пікселів з усіх боків, межа 5 пікселів, безперервна лінія сірого кольору, колір фону томатний, ну і відповідно box shadow у нас, тінь нашого елементу буде відповідно. У нас перше значення це у нас горизонтальне зміщення, тобто по горизонталі у нас буде 10 пікселів, далі по вертикалі у нас буде 5 пікселів, blur це у нас розмитість нашої тіні 10 пікселів, 5 пікселів у нас буде відповідно spread, тобто напрямок нашої тіні, ну і purple це у нас колір нашої тіні, inset ми не встановлюємо поки що. Ну і тепер, тобто фіолетовий колір тіні, так? Ну і давайте подивимося, як цей приклад виглядатиме у нас у браузері. Отже, ви бачите, у нас тінь має отакий вигляд, у нас є наш елемент, і отут за ним ми бачимо фіолетову тінь. Ми бачимо, що це, в принципі, теж такий прямокутний якийсь елемент. Бачите? Зараз ми використаємо і побачимо дійсно, що у нас Box Shadow саме така застосовується. Тепер давайте трішки пограємося з властивостями, тобто зі значеннями цієї властивості. Давайте змінимо горизонтальне зміщення і збільшимо його в 2 рази. І подивіться, до чого це призведе. Бачите, наша тінь змістилася по горизонталі в праву сторону. Далі, давайте ми ще пограємося з вертикальним зміщенням, збільшимо його в 3 рази. Це у нас зміщення по осі відповідно Y. І давайте подивимося, до чого це призведе. У нас зображення змістилося вниз, відповідно, за рахунок збільшення вертикального зміщення. Далі, тепер давайте ми змінимо значення нашого blur, розмитість, збільшимо його втричі, до 30 пікселів. І що у нас вийде? Наша тінь стала значно розмитішою. Ви бачите, вже менш вона така чітка, наша тінь. Так працює значення blur. І ви бачите, дійсно, воно застосувалося тут. От. Далі йдемо. Наступна, це у нас spread, це напрямок. Давайте збільшимо його в 4 рази до 20 пікселів. І дивіться, у нас відповідно тінь наша збільшилася, тобто розширилася її область нашої тіні. Тепер від нашого елементу, відповідно, вона відійшла ще далі, тобто стала такою більшою, так, наша тінь. Далі, давайте тепер зменшимо і ставимо це значення, вкажемо тепер не від'ємним, так, від'ємне значення, мінус 5 пікселів, наприклад. І подивіться, до чого це призведе. Наша тінь, вона поряд з нашим елементом, ближче до нашого елементу. От таким чином. Ну і тепер давайте ще ми відповідно встановимо значення inset. Inset. От таким чином. Ну і як ви бачите, тут у нас відповідно. Зараз подивимося у браузері. Зараз ви бачите, тінь у нас назовні. Зараз я оновлю, і ви бачите, інсет працює таким чином, що у нас тінь тепер всередину йде елементу. Ви бачите, всередині у нас тепер оця тінь відображується. От таким чином працює тінь. Сподіваюсь, більш-менш тут логіка зрозуміла. Звісно, з цими властивостями легко заплутатися, оскільки на слух без візуалізації, без візуальних прикладів зрозуміти буває важко. Тому тут важливо, щоб ви самостійно також погралися з цими властивостями і закріпили, в принципі, ці приклади, можливо, якось їх адаптували для себе, більш, скажімо так, використали більш варіацій, от таким чином. Сподіваюсь, більш-менш було корисно це відео. Ну і до наступного відео.